этим. Только честно. Раз, два, три. Марат, ты что, воздержался или согласен? Так, а кто согласен, что войны не должно быть? Не надо было воевать. Не надо было воевать. Своего президента, потому что война все-таки уже началась, и уже ничего не изменить. Но если мы не пойдем сейчас и не поддержим, да, нашу армию, нашего президента, не пойдем до конца, то придут американцы, европейцы и нас победят, да, и тогда нам придется очень несладко. Раз уж началось, то нужно идти до конца, нужно идти, да. Да. Так. Ну, сімейні цінності. В нас я сьогодні був, коли побачив новину про те, що журналісти віднайшли отих тварин, які обговорювали по телефонній розмові, що дружина своєму солдату там військовому говорила, що ти там гвалтуй Україну. От вони знайшли цю сторінку її ВКонтакті. Там в неї, звісно, написано про сімейні цінності, фотографії там з дітками, все добре, і вони всі такі хороші. Ну, це до того, що от вони виховують отак от сімейні цінності. Ну, і ми на якомусь такому рівні, що ми вже навіть не здивовані. Ну, не те, що не здивовані, нас вже навіть нічого не шокує. У мене лише одне бажання. От все одно лишається лише одне бажання. Ну, винищення, тотальне винищення цих тварин. Цікаво, чи будуть якісь психологічні роботи по цьому? Як це проходить, це усвідомлення? Просто россиянцы своими действиями, они ведь уже любое воображение перешагнули, наше возможное. Поэтому удивить уже ничего не может. И, знаешь, я не знаю, можно ли это исправить. Вот можно ли это исправить? Я не знаю. Понимаешь, когда ребенок вырастает в системе, когда он абсолютно не приучен думать, и он сразу вырастает в системе, где у него есть штампы, которым он следует, а дальше начинается образование в том же духе, а дальше начинается жизнь в том же духе, ну вот тебе и сломленность, да, которая становится таким национальным генетическим кодом. Поэтому, ну, противное видео, но что здесь делаешь? Я думаю, что везде это происходит. Смотри, вспомни, сколько мы фотографий видели, и все это лабуды, когда они буквально там зигуют, эти дети, когда их выстраивают в буковке Z, в буковке В, а в этих пилоточках. Я не знаю, я, наверное, еще года 4-5 назад видела уже в Украине, может быть, этого было меньше, да? А в Беларуси это не продавалось напрямую, но условно интернет-магазины какой не откроешь там, обязательно все эти пилотки, потом как они называются, гимнастерки, да, времен Второй мировой. Там все это со звездами и со всей этой чушью. Потом бессмертные полки и прочее, прочее. Вот оно и к тому пришло, к чему пришло. У нас есть с тобой видео. Будем смотреть или... Так, я, як завжди, нагадаю нашим дорогим глядачам, братам і сестрам, що треба ставити лайки. Знову нагадую, що, друзі, я не люблю вам нагадувати це. Я знаю, що ви дорослі відповідальні люди, але така вже в мене місія. Маю нагадувати. Тому пам'ятайте, що репост, підписуємось на канал, хто ще не підписався там. Ну і всі ці штуки. Ви знаєте. Подивимось відео, так? Володимира Зеленського. Українці, українки, наші захисники і наші захисниці. Впевнений, ви періодично бачите у засобах масової інформації, в українських та західних повідомлення, як довго може тривати ця війна. Одні говорять, що кілька тижнів, інші, що кілька років. Хтось каже, що війна буде продовжуватись до кінця цього року, а хтось радить готуватись до постійної конфронтації з Росією, поки вона існуватиме. Звісно, я також чую різні прогнози, маю набагато більше різної інформації, ніж публікують деякі ЗМІ про наміри і можливості російської армії, про потенціал російської економіки, про емоційний стан суспільства в РФ.
Все це треба враховувати, перш ніж говорити, скільки ще триватиме війна. А отже, треба враховувати ефективність інструментів впливу на Росію, які застосовує Україна та уся наша антивоєнна коаліція проти агресії Росії. Успіхи наших військових на полі бою дійсно вагомі, дуже. Історично значні, але ще недостатні, щоб очистити нашу землю від окупантів. Будемо бити їх більше. Санкції проти Росії дуже серйозні, економічно болісні, але ще недостатні, щоб російська воєнна машина залишилась без засобів для існування. Просуваємо сильніші, більш руйнівні. Тож, насправді, саме на цих двох напрямках і визначається, скільки триватиме ця війна. Я завжди кажу всім нашим партнерам, з якими обговорюю це питання, що від обсягу підтримки для України напряму залежить і настання миру. Залежить буквально те, скількох ще українців і українок встигнуть убити окупанти. Якщо хтось каже рік чи роки, я відповідаю, у ваших силах зробити війну значно коротше. Чим більше і чим швидше ми отримаємо всю зброю, яку запросили, тим сильніші будуть наші позиції, тим скоріше буде мир. Чим більше і чим швидше ми отримаємо фінансову підтримку, яку запросили, тим скоріше буде мир. Чим швидше демократичний світ визнає, що нафтове ембарго проти Росії та повне блокування її банківського сектору – це обов'язкові кроки до миру, тим скоріше закінчиться війна. Тож, завдання номер 1 – прискорення миру. Наші Збройні сили виконують його блискуче. Вони зупиняють атаки окупантів, вони реалізують контрнаступи, вони вже так закошмарили в правильному сенсі цього слова російську звичайну авіацію, що ті змушені застосовувати стратегічні далекобійні літаки. Я вдячний кожному нашому захиснику і кожній нашій захисниці за цю величезну роботу. Свою активність мають продовжувати наші дипломати по всім можливим лініям на всіх можливих рівнях. Як офіційних, так і неофіційних. Черговий санкційний пакет проти Російської Федерації повинен включати в себе відмову від російської нафти. Загалом демократичний світ має визначитись із тим, що гроші Росії за енергоресурси – це насправді гроші на руйнацію демократії. Коли ці рішення будуть, ми всі зможемо побачити, що мир наближається. Провів сьогодні нараду з урядовцями. Ключова тема – вирішення нагальних економічних питань, які виникли за час воєнного стану. Відзначено, що 4/5 від усіх українських підприємств вже повернулося до роботи на безпечній території. Зокрема, це стосується і підприємств важкої промисловості. Перебудовуються транспортні мережі, хороші показники у сфері торгівлі та послуг. І це все також виконання національного завдання з прискорення миру. Тому я вдячний кожному і кожній, хто зберігає робочі місця, хто працевлаштовує наших людей, хто допомагає бізнесу адаптуватись до цих складних умов і дає Україні необхідну економічну силу, щоб жити. Хай там як, але в усіх містах і усіх громадах, де немає присутності окупантів та бойових дій, потрібно відновлювати економіку по максимуму. Обговорили енергетичні питання. Завершення цього опалювального сезону. Сезон проведений успішно попри все. Попри всі вангування, тарифи не зросли, віялових відключень не було, постачання не зривалося навіть у воєнний час. Розпочали також підготовку вже до наступного опалювального сезону. Обговорили закупівлю газу, обговорили закупівлю вугілля.
Продовжуємо щонайменше на наступні півроку дію тарифу на електрику в розмірі 1 гривня 44 копійки за кіловат для тих, хто споживає менше 250 кіловат. Це 80% наших громадян. Міністр аграрної політики і продовольства доповів, що посівна кампанія розпочалась, триває в усіх областях нашої держави, включно, до речі, із Луганською і Донецькою. Говорили сьогодні з урядовцями і про роботу над заповненням опитувальника, який Україна отримала від президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн. Це необхідний етап підготовки нашої держави до набуття статусу кандидата у члени Європейського Союзу. Робота практично завершена, і скоро відповіді передамо представникам Європейського Союзу. Провів сьогодні важливу зустріч з усіма керівниками силового блоку держави. Головнокомандувач Збройних сил України, начальник Генерального штабу, керівник Головного управління розвідки, командувач Національної гвардії, міністр внутрішніх справ, керівник Служби безпеки України. Також були керівник Офісу президента і секретар Ради національної безпеки і оборони. І голова нашої делегації на переговорах. Головна тема – Маріуполь. Деталі зараз не можуть бути публічними, але робимо все для порятунку наших людей. Продовжується відновлення нормального життя у тих наших областях і районах, звідки вигнали окупантів. Обсяг робот дійсно колосальний. Деокуповано вже 918 населених пунктів різного масштабу, але однаково значимих для нас, для України. Проводимо розмінування, відновлюємо постачання електрики, постачання води та газу. Відновлюємо роботу поліції, пошти, структур державної і місцевої влади. На території 338 звільнених населених пунктів розпочато роботу гуманітарних штабів. Поновлюємо надання регулярної і екстреної медичної допомоги, роботу освітніх структур там, де це дійсно можливо. Бо загалом на цей день російські війська зруйнували або пошкодили вже 1018 освітніх закладів по всій нашій країні. Почали відновлення доріг та залізничного сполучення. Зокрема, від завтра відновлюється залізничне сполучення з Черніговом та Ніжином. Вже курсують потяги між містами Сумської області. Команди Укравтодору та Укрзалізниці працюють достатньо ефективно, швидко, і я вдячний їм за цю швидкість, за те, що повертають людям відчуття нормальності життя, яке окупанти намагались знищити назавжди. На півдні та сході нашої країни ситуація ще дуже складна, далека від того, щоб говорити про відновлення. В окупованих районах Херсонської та Запорізької областей російські військові продовжують терор проти мирних мешканців нашої держави, відшуковують усіх, хто хоч колись був пов'язаний з українською армією чи державними структурами. Окупанти думають, що їм це якось простить контроль над територією, але вони дуже помиляються. Вони обманюють самі себе. Проблема окупантів не в тому, що їх не сприймають якісь активісти, ветерани чи журналісти. Проблема Росії в тому, що їх не сприймає і ніколи вже не сприйматиме увесь український народ. Росія назавжди програла Україну. Та і що там казати, увесь світ програла. Ніде вже її не будуть сприймати. А та жорстокість, з якою російські війська намагаються завоювати Приазов'я, Донбас, Харківщину, лише добиває навіть мінімальні шанси цих територій і цих людей, хоч коли-небудь в майбутньому мати будь-які зв'язки з цією державою. Можливо, десь в Росії за жорстокість і поважають, але в Україні за жорстокість зневажають і карають. І це обов'язково. Підписав сьогодні укази про нагородження наших військових, 237 військовослужбовців Збройних сил України, відзначені державними нагородами. З них 34 посмертно. Звання Герой України присвоєно полковнику Кащенку Дмитру Валерійовичу, командиру 58-ї окремої мотопіхотної бригади оперативного командування «Північ».
сухопутних військ Збройних сил України, за особистий приклад героїзму, яким надихає співслужбовців, за надзвичайно ефективні бойові дії та конкретні і дуже важливі результати для збереження позицій нашої армії і вигнання окупантів. І наостанок. Важливі слова про те, що надія завжди перемагає, навіть, здавалося б, непереробні обставини. Цієї суботи єврейська громада святкує Песах. Свято звільнення, свято життя. Щиро бажаю усім, хто святкує це свято і в Україні, і в всьому світі миру, добра та неминучої поразки будь-якого зла, яке загрожує свободі та життю на землі. Хаг Песах Самеах. Дякую всім нашим захисникам. Дякую всім нашим захисницям. Слава Україні! Героям слава. Так. На Донецком и Луганском направлении военнослужащие объединенных сил отразили сегодня 10 атак врага. Бойцы ООС уничтожили 3 танка, 3 артиллерийские системы, 1 единицу специальной техники, 2 единицы автомобильной техники. 1 БТР уничтожили и 1 захватили. 6 БПЛА. И у нас есть фотографии. Жилые районы Николаева снова подверглись обстрелам российских нацистов. Оккупанты хаотично обстреливали жилые районы, населенные пункты кассетными снарядами. В результате обстрела пострадали мирные жители, есть погибшие. Вот так. Вот так. В Полтаве, да, подтверждены взрывы, пишет ЗСУ, а пока жертв Так. нет. Угу. Так, Ну, во всяком случае, сведений об этом нет. Ну, так. Будемо чекати, так би мовити, як то кажуть, офіційну інформацію вже. Я розумію, що вона там все-таки раніше ранку не буде, тому зараз немає сенсу там про щось говорити. Але в той же час наш ізвісний русський мілітарист Ігор Стрілков дав там чергове інтерв'ю. І, Писатель. Так, писатель. Так. І, ну, якщо коротко, все погано. Він описав, я не буду там тезисно про це говорити, тому що, але ми можемо сказати загальну канву, в якому він подає цю інформацію про російську вторгнення російське, що в цілому все погано. Цілком сказав, що в будь-якому випадку все погано і Росії, там, так би мовити, крамець. Навіщо ці вкиди? Чи це лише якась одна із башень Кремля засунула руку Стрілкова і ним дає ті, за які потрібно? Чи це якісь інші плани для того, щоб активізувати російське суспільство? На даний час невідомо, але ну, грішно просто не вказати на все-таки, тому що вже український сегмент Фейсбука Стрілков поразив, так би мовити. Багато хто знову ж таки зустрів це з позитивом. С позитивом, так. Ну да, он уже неделю где-то такой, знаешь, поразительный всех. Ну да, вполне вероятно, одна из башен Кремля. Так. Смотри, процессы же происходят, мы же не знаем там. Кстати, по поводу, была ли подтвержденная информация по поводу Суркова, я так и не видела. И, по-моему, никто не видел, но вот об этом говорят. Что за процессы? Ну, конечно, будет брожение. Крысы, они же в прижатом состоянии гораздо страшнее, чем крысы сытые. Они крысы. Они ведут себя, они будут вести себя с повадками крыс. Они будут кусаться, бросаться, в том числе и друг на друга. Выискивая виноватых. Это такой инстинкт крысиный, понимаешь, выживать. Вот, Так. ВСУ освободили Рогань от российских захватчиков. Хорошая новость. Председатель Харьковской ОГА Олег Синегубов это нам поведомил.
Так что, Так. понимаешь, процессы, которые мы будем еще наблюдать, наблюдать и наблюдать. Но, по сути, нам все равно, понимаешь? А нас Так, это так, может так, так. интересовать только с точки зрения, да, насколько эта система еще сама себя там будет убивать. И соответственно, меньше воспроизводиться каким-то образом в нашу сторону. Будь-який російський інформаційний продукт, будь-який, чи це ліберальний, чи це отакий імперський, як Стрілков, він так чи інакше працює на якусь із баш Кремля. Так чи інакше. Так, Це знову ж конечно. таки, повертаючись до нашої концепції, що хороших росіян не буває. Це не просто слова, друзі. Це не просто слова. Так, це дійсно так. Їх не буває просто. І це, до речі, оце ключовий момент, що робити нам далі, як країни, так? Як країні з Росією. Тобто, з одного боку, ми говоримо, що от відгородитися там стіною 100-метровою бетонною і просто не бачити їх. Але з іншого боку, ми розуміємо, що це виховання, яке продовжується, як ми бачимо з відео про дітей, що ми не можемо просто відгородити стіною. Це не врятує. Це не врятує, якщо ми будемо пасивно тільки захищатися. Тобто ми маємо йти далі, так чи принаймні пробувати йти далі. І дуже хочеться, щоб наше військово-політичне керівництво, ну скажімо, не після закінчення активної фази не знову впало у внутрішній анабіоз із поділом потоків грошових, а все-таки проявило свою державницьку позицію і пішло далі, пішло з розумінням до того, що треба відстоювати свої інтереси в Білорусі. Я все-таки чомусь переконаний, що ми без Білорусі в цьому не обійдемось. Не на Москву спочатку, а все-таки на Мінськ. Тому що Білорусь в цьому Да, випадку слабе звіно. Здесь поддержка то, за что бились и так и не добились, понимаешь? Той, пускай немногочисленной пока, антироссийской оппозиции, проевропейской и пронациональной. Но у Украины свои проблемы, понимаешь? Но если взаимодействовать, то, конечно, с этой оппозицией, мягко говоря, проблемы. Если взаимодействовать, то, безусловно, с этой оппозицией. Они, опять же, с пророссийской, которая просто мимикрирует, точно так же, как та же Овсянникова. Мы с тобой об этом говорили. Они сейчас сидят на, кстати, Украина-24, просто цветут пышным светом. Я вот уже в Фейсбуке просто, знаешь, специально пущу это, напоминаю, может быть, украинцы увидят, узнают, может, они же не знают. Тот же господин Латушка, который сидит сейчас на Украине-24, на канале «Эспрессо», там это все штаб Тихановской, чтобы ты понимал, да? Тихановская, она же, ну, говорящая голова, давай правда смотреть в глаза. Ее делают вот эти вот, там, что... Муж Тихановской, если кто-то не знает, приходил крым-нашист, который там постил, помнишь, мы говорили, там, Путинуся. Политтехнологом у него был политтехнолог Ксюши Собчак. Ну, тут же, ну... Все, знаешь, в одной связочке. И вот эти люди сидят там на Украина-24. Я специально пощу в Фейсбуке там видео, типа, как к нему подходит, задают вопрос там год назад, а чей Крым? Я не могу вам сказать, я тогда не решу проблем. Там, если бы Россия нам помогла раньше, мы бы встречали ее как освободителей и победителей. Ну как так? Понимаешь, зачем они здесь? Фразы «они изменились» – это чухня. Люди выполняли определенную задачу, они не могут измениться. Они не могут измениться, потому что они все на крючке. Когда ты выполняешь определенную задачу, ты находишься на крючке. Поэтому, вот, ну, по сути, это одно и то же, понимаешь? Вот это все кончики русского мира, которые будут лезть. Им закрываешь дверь, они заползают в окно. Им закрываешь окно, они заползают в щель. Понимаешь? И они мимикрируют. Они способны менять риторику, когда надо, для того, чтобы получить доверие. А дальше продолжать делать то, что делали. Поэтому, да, здесь должна быть бдительность. Я бы, знаешь, может быть, хотела бы, чтобы была какая-то государственная программа. Но опять же, вот это тонкая грань, где проходит вот эта демократия, да, то, о чем ты говорил.
и в то же время противодействие пропаганде. Как эту грань схватить? Ну, Я, у я не... військовий час ця грань вона дуже умовна. І дуже умовна, враховуючи нашу специфіку українського державного апарату. Тому що ми не Сполучені Штати. В нас, як би там не було, наші державні інституції, вони управляються в ручному режимі. І тут, ну, тут, як би так м'яко сказати, ну, тут дуже багато змінних є, дуже багато що залежить від людського фактору. І дійсно, оця тонка межа між свободою слова, тобто і умовними репресіями потенційними від державних мужів різного рівня. Не обов'язково там те, що пов'язано навіть із Зеленським. Тобто нас на місцях є теж такі самі політичні клани в будь-якій області. Є свої місцеві політичні клани, які плідно співпрацюють з умовно реформованою поліцією, як кажуть Аваков. Аваков от реформував. Ніхрена він не реформував, вибачте за слові. Ну, якби я про це говорю з позиції Полтави, зокрема. Тобто є поліція патрульна, яка теж, по суті, відкотилась уже назад. Це зовсім не та патрульна поліція, що була на початку цієї реформи. Ну, і тобто всі ці речі, вони на місцях вже деформуються. Вони по-іншому видозмінюють. Тобто вся ця умовно-мафіозна кримінальна структура в областях, які сидять в основному на ресурсних потоках, тобто ці люди не створюють ніяких там інноваційних технологій, вони в кожній області є так чи інакше якісь ресурси. Тобто ми дуже схожі з Росією в цьому плані. Тобто це в основному ресурси, це або земля, або корисні копалини, або або кордони, тобто або кордони, або таможня, господі, вилетіло слово українське. Митня по-білоруськи. Митниця. Ну, тобто в кожній області є свої потоки, оці напівтіньові. І за ці потоки ці люди будуть гризти все, просто гризти, насмерть. Дійсно. Тому це я до того, що оця межа, вона тонка, дійсно. Але я розумію, я ж відразу сказав про ЗМІ. Є умовно ЗМІ, які працюють на внутрішні політичні кола, бізнесові. А є ЗМІ, такі як Страна.ua, які працюють відкрито на колаборантів. І це, можливо, не можна розмежовувати на більше зло і менше зло, але це дещо непорівнювані речі, як на мене. Ну, тому отак. Тому отак. Так, треба... Да. Так. Я до того, що ми наближаємось скоро ж до гімну. А потім, хоча в нас лише годину тепер ефірів, там трішечки міняється тепер ефірний чат, чи ефірна сітка, точніше, ефірний чат, ефірна сітка. Так ми з тобою фактично закінчуємо. Я думаю, ми ще там, можливо, трішечки після гімну трішечки поспілкуємося ще теж з нашими глядачами, тому що вони віддані нашому ефіру, за що їм безмежна вдячність. Вони з нами, вони коментують, вони ставлять вподобайки. Друзі, це я не нагадую. Я знаю, що ви пам'ятаєте про вподобайки. І я знаю, що якби у вас була можливість зараз заглянути в очі тим, хто дивиться і не ставив вподобайки, ви б їм сказали багато чого справедливого і чесного. Але, так, це для тих, хто дивиться і не ставить. І не ставить лайк. Там есть какие-нибудь интересные вопросы, чтобы мы успели до гімна? Так, читаю, все одно поділено на 7, які стосуються цих інстанцій. Так, друзі, так, все поділено. Ні, питань поки що немає, але лише є в нашій інформаційній повістці підтримка теж коментарями. Да, и, друзья, задавайте вопросы, мы абсолютно искренни, мы ничего не скрываем, мы на все готовы ответить, даже на не очень приятные, может быть, вопросы, кроме откровенных оскорблений. Да, Ярослав? Це точно. Хоча, так,
Так, я запутався Вот, трішки в своїх чатах. ну, здесь особых нету. Ты, кстати, сегодня видел, что Германия отказалась, передумала поставлять танки? Навпаки, ну таку новину не бачив. Я навпаки бачив, що Шольц заявив, що там 2 мільярда буде виділяти на озброєння України, начебто. Ну, таку інформацію зустрічав. Нет, Попри те, информация що точно была, она от Сбройных сил. А, то ли я пытаюсь сейчас ее найти, но вкратце могу сказать, что, по-моему, премьер-министр передумал, ну, во всяком случае, в ближайшее время, сначала объявил, что о поставке танков, потом передумал. Еще был комментарий в Сбройных силах, что с такими друзьями и врагов сильно не надо. Ну вот видишь, вот я бы сказала, центр русни в Европе, это, конечно, Германия. Даже Урбан, мне кажется, он такой откровенный, что от него понятно, что ждать. А вот что касается Германии, она такая очень сильно гибридная. И вот эта гибридность никуда не девается. И заметь, кстати, приют всех основной массы российских либералов, большей части, это, конечно, всегда Германия. Как, кстати, и наших. Как и наших. перемога буде за нами, друзі. Вікуля Літвинова буде за нами. Однозначно за нами. За нами, як за країною. Але є дуже багато ще внутрішніх маленьких битв всередині країни. Не з зовнішнім агресором, а з внутрішнім. В тому числі з самим собою. І тому що в нас є чимало так званих внутрішніх вождь, як їх там, внутрішні вожді, як там по прикладу. Одним словом, що дуже багато ще внутрішніх питань, проблем, які лише ми зможемо вирішити. Щоправда, вони так швидко не вирішуються, ми це бачимо вже щонайменше там років 10. Да, потому что всегда есть, то, что мы говорили, всегда есть соблазн. Когда беда, есть всегда объединение и такое, знаешь, сборка сил, да, когда ты полностью активен, когда ты сконцентрирован, не только человек, но и все общество в целом. А когда этот процесс заканчивается, ослабляется после победы, да, и вот она радость, ну, это обычные исторические процессы, они, к сожалению, у многих так, но обрати внимание, есть страны, которые после каких-то таких войн, они очень ведут себя не расслабленно, да, я бы так сказала. Например, Израиль. Ты помнишь, как после, ну, ты это, конечно, не помнишь, не помню даже, я тебе честно скажу, но согласно литературе, после Второй мировой войны Израиль преследовал тех, кто убивал евреев в течение всех десятилетий, по сей день. То есть прощения нацистам не было никогда. Ну, я имею в виду Моссад, да, структура, созданная под это дело. То есть целенаправленно уничтожались, находились нацисты, и это происходило постоянно. Я к тому, что у нас гимн, потом можем продолжить. Так, давай, продовжимо, да.
красиво. Так. Мене ж аж випало з голови про А мы Ізраїль говорили згадав. да, это я привела пример Израиля, который создал службу после после своего образования, и о том, что целенаправленно, никакой расслабленности не было в течение всех лет, они придерживались, ну, у них еще, естественно, Палестина, в принципе, ситуация ведь, она не столь, может быть, глобальна с точки зрения, находясь сейчас здесь, но она в чем-то, понимаешь, можно провести параллель, потому что есть Палестина, которая бесконечно угрожает, да, миру в Израиле. Я к тому, что создана служба, которая мстит, вернее, карает, я бы так сказала, не мстит, а карает всех, кто был. Вот как думаешь, будет ли так это до конца? Я очень надеюсь, что так будет, потому что сейчас же ищут всех, например, кто сотворил драму в Буче и во всех остальных местах. Вот чтобы это не остановилось. Я очень надеюсь, что будет такая же скажу, служба. В общем, ты понял мой посыл. Я скажу коротко, ну, відносно коротко. Я не вірю, що в нас буде в класичному розумінні Моссад. В силу нашої специфіки внутрішньополітичної, державної. Ми не наскільки об'єднана країна, внутрішньо-олігархічна, я скажу. Тобто про цей приклад, що я навів на рахунок цих, називаємо їх, бізнес-фінансових кіл, от вони от такі. Але я впевнений, що в нас можливо бути інший сценарій. Тобто, якщо запит буде у суспільства, то політичні кола, які будуть змагатися за центральну владу, так, от за ці політичні посади, вони просто можуть використовувати це виключно як показник свого там патріотизму, там інших речей. Тобто тільки через політику. От якщо там умовно Зеленський перед кожними виборами буде говорити, от там, дивіться, ліквідовано скільки-то там посібників, там військовослужбовців, так, оцих бандитів, терористів, тобто тільки в такому ключі воно можливо. Лише перед, ну, це моє, знову ж таки, тому що така сильна структура, умовно, як Моссад в Україні, це колосальні виклики і перед скажімо, світовою спільнотою, яка підтримує Україну. Це питання, а нам хтось дозволить створити Моссад? Таке риторичне питання. Так, коли я відкрию багатьом таємницю, можливо, що ми дуже сильно залежні зараз від наших партнерів, так чи інакше. Можливо, колись, коли Україна зможе відновитись, стати максимально внутрішньо незалежною, так, ну, скажімо, максимально, мати сильні позиції, можливо, тоді ми дозріємо до такої організації. Поки що в нас єдина надія – це ЗСУ. От оскільки зараз ЗСУ напиляє цих тварин на Донбасі, от оскільки і буде, умовно. Якщо ми зможемо ліквідувати Кримський міст, то скільки і буде. Тобто зараз все доволі просто. Якщо ми зможемо дійти до кордонів і, можливо, там якусь буферну зону, ну, хоча це, знову ж таки, це дуже... От зараз наш Моссад – це Збройні Сили України. От. І, ну, отак. Сейчас тролли и боты ГБшные в чате мои со стороны Беларуси начнут писать, что я агент Моссада. Посмотришь. Можливо. Минобороны Украины патрулила Черноморский флот РФ после успешного уничтожения крейсера «Москва». На своей информационной странице в Твиттере Министерство обороны Украины напомнило командованию Черноморского флота РФ об альтернативном выходе для военных кораблей. Министерство обороны Украины напоминает МВС России, что Черноморские проливы закрыты только для входа. У той части вашего флота, которая осталась на плаву, есть еще выход, говорится в твите. Вот, помнишь, я говорила у тебя о восхищении национальной чертой, это потрясающим чувством юмора, которое, ну, вот везде проявляется. Оно проявляется там, где, казалось бы, все должно быть сухо, да, в рамках там инструкций, ну, так привыкает
Мозг, например, мой, когда ты там живешь в другом пространстве, где так и происходит. И вот то, что здесь юмор есть везде, когда я открываю там Телеграм ЗСУ, там, СБУ, чего угодно, в самых сложных ситуациях. И даже здесь. Ну что, Так, новостей у нас как таковых ну я не як каже вижу. Роман Скрипін, так. Якщо немає, Да. якщо немає новин, то не треба тягнути Лаврова Их за за Піскова. уши. Да, треба, тому треба прощатися, друзі. Ми вдячні вам, що ви були з нами. Тем более мы еще будем видеться и все Так, время так, будем так. держать. Плюс мої пельмені, вони так продовжують стояти і дивитись на мене Ну, так з я питанням. запомнила, поэтому мне уже неудобно как-то перетаскивать. Ні, все нормально, то я жартую. Отож, дякуємо, друзі. Дякуємо за ефір. Дякую. Не забувайте ставити лайк, підписуватись на канал там і поширювати це відео. Побачимось І все буде в наступних Україна. ефірах. І все буде Україна. Що ви, браття мої рідні, сіли затужили? Що ви над екранчиками голови схилили, а? Чи то ви то ще не чули, що ворог на полі? Чи то ви позабували, яка наша доля, а? Що ви, сестри мої любі, сльозами облились? Чого не їсте нічого, на що зажурили, а? А ну сіли, щоб поїли, обличчя умили. То що краса ваша, то і є, блядь, наша сила. Ой, не сидьте в інтернеті, хуйню не читайте. Якщо стало сумно, сядьте, пісню заспівайте. Давайте, дурака, блядь, не валяйте. А москалякам не пишіть і не відповідайте, блядь. От на що ви їм пишете? Що ви, блядь, благаєте? Раби будуть рабами, ви їх хуй переконаєте. Конечно, час воно піде і скине, блядь, режим. Який нахуй режим, і бать, коли очко жимжимий бадя. Мене з секунди нас не лякає слово ворог. Який то нахуй ворог, то, блядь, підзалупить ворог. Ворога ще стільки два у нас. Це деза і тривога. А те, що відбувається, це статева хвороба шляхом, блядь, незахищених політичних стосунків. Ото й повилазили якісь там, блядь, рисунки. Росія це як жирна уйобічна сестра. Путін не хуйло, це її хвора пизда. Ну нічого, щас одужаємо. Ще хтось каже, армія. Слухай, армія то може була за часів монархії. Тоді з усіх сторон таке, що важко від'їбатися, і нашому Богданчику прийшлося домовлятися. А це, що у них зараз, це совєтський апарат, блядь, яким керує старий КГБшник єбанат, блядь. Ну хулі там бояться, чесно, я не розумію. А от Путіна, я, якщо чесно, дуже розумію. Ну уяви, бабок дохуя, скоро подихать. Ну, конечно, хочеться якусь тусовочку в'єбать. Ну а щоб не париться, рішив відпразднувати в гостях. Конечно, хай заходить, потанцює на останок, але музика тут грає наша, так що без обід, якщо комусь переламає ноги, наші пани бід, якщо комусь підрозірвуть їбало, наші бля баси, якщо комусь прийдеться викликати цинкове таксі, якщо комусь там не сподобався підпалений коктейль, якщо когось не пропустили в арсенал або готель. Так, мій народ гостинний, і він дуже цим пишається. Гості як заходять, часто тут і залишаються. Коротше, я не розумію, про що йде мова. І так очевидно, що за нами перемога. Треба тільки мати віру і молитися Богу. А як хтось іще не вірить, ну давайте разом тоді загибаємо пальці. Кріпосництво, кризис, геноцид, майдан, голодомор, коронавірус. Блять, скільки хуйні вже було, а час, що будемо плакати? Та ні, русський воєнний корабль.